Це трактор, який кілька днів тому підірвався на ворожій міні у Броварському районі на Київщині. Поряд вибухотехніки знайшли ще 13 боєприпасів. Водій у лікарні. А це міни, які виявили у вівторок у Вишгородському районі. Місцевому, який йшов повз, пощастило. Місцевий житель у Вишгородському районі пішов в ліс, вирішив скоротити дорогу, натрапив на ворожу протитанкову гранату, і поряд наші вибухотехніки знайшли ще 4 протитанкові міни. Часто цивільні травмуються або гинуть від підривів на ТМ-62. Це протитанкові міни. Окрім них, виявляють чимало підривників до артилерійських снарядів та гранат. Після деокупації Київщини вибухотехніки вже вилучили понад 2000 бойових припасів та знищили вже понад 800 вибухонебезпечних предметів. Київські вибухотехніки розміновують не лише область, а й їздять у відрядження на інші деокуповані території, зокрема на Херсонщину та Харківщину. На даний момент дуже мало особового складу, і підготовити, щоб людину, як сапера, який може виконувати ці роботи, це мінімум треба рік. Не готувалися ми до таких подій, які зараз сталися у нас в Україні. І зараз, да, іде набор, іде підготовка. У поліції традиційно закликають цивільних оминати ліси, поля, ґрунтові дороги на деокупованих територіях. А якщо виявили підозрілий предмет, телефонувати 102. Тетяна Каптур, Орест Пона, Київщина, 5 канал.